Ану почекай. 16 є? Я буду лаятись. Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі пану Лесплей. Мене звати Олександр, і ми продовжуємо грати в Plague Tale Requiem. Ми продовжили, я не пам'ятаю, на чому ми продовжили. Ми щось там лишили Х'юго і отого мерзотника із Ордену. Щось робить, а самі пішли хрен його зна куди. Чесно, не пам'ятаю абсолютно. A curfew has been ordered by the Count of Arles. Hey, hey, щось там. В ім'я ордену вилазьте. Так, місто під закриттям. Всі виходимо на вулиці і валим. Вони зачиняють все місто. Я пам'ятаю, що вони говорили щось про це. Якась лодочка потрібна. Кораблик. Рейні узна. Я не зрозумію, на що ми пішли. Нас, я пам'ятаю, амісія психувала там щось. Її послали далеко. Може, це ми погуляти пішли, я чорти його знаю. Не потрібно панікувати! Армія вас захистить! Все під контролем. Так, так, а під контролем. Дивись. Наглядова. А, ми за. Доки, це туди, куди ми йдемо. Клітки. В клітках тіла з арени, і вони кудись везуть їх. Пішли подивимося. А чого ти на присідки йдеш? Так, нам не потрібно. А, ніяких убивств, короче. Ні, чувак, це не про мене. Я не вмію ховатися. Я не вмію ховатися, в смислі ніяк, як то ніяких убивств. Я зараз їх всіх перекладу. Просто одного за другим. Ніхрена собі. Так. Тихенько. Тихенько і спокійно. Невеликі технічні проблеми були. Тільки сказав і одразу. Так. Ти попросила мене запитати у Палпатіна щодо острова. Він сказав, це просто символ. Двічі символ цей попався. Так, я знаю, острів, щось там. Це занадто багато співпадінь. Так, ти не одна, короче, я тут. Та може досить, що? Ти підгрузиш сьогодні чи ні? Що сьогодні за день такий? Алло. Алло. Пішли. Не день, а лайно якесь. I'm sorry, Amicia. Вибач, Амісія. За Х'юго. He's not dead yet. Він ще не мертвий. Понятно. All right. Добре. Remember. Пам'ятай. No more killing soldiers. Жодних убив солдат. І вони не вб'ють нас. А, і самим не померти. Зрозуміла. Не вбивати, не попадатись. Пішли до місця. А як то не вбивати? Ну, то я так не вмію. We're here. So where's our boat? Так, ми тут, де наша лодка? Right there. It's still there. Червоні. I hope our pilot is too. Вітрила. Що? Ну, пішли. До речі, дуже гарно. Ага. Дуже гарно. Порт такий класний. Так, я бачу, куди вже нам іти, але я можу сюди піти і знайти тут якийсь секретик. Отак от. Oh, it looks so fine. Так гарно виглядає. Я візьму його. For Hugo. Для Х'юго. I'm sure he'll love it. Геноцида якась. Короче, назва. Я не знаю. I'm not sure he'd agree. Ага, трішки металу. Вон я ще бачу якийсь горшочок, але. Пацан, не біси мене. У мене сьогодні і так день не видався. Бачу ще на скриню. Ага.
що, а ми ж можемо цей перероблювати. Я ж зробив. Я ж прокачав. Де? Де та фіня? Усе, я прокачав. А, може з інструментів ми можемо робити. Ну ладно. Тоді треба робити кармани більше. Наступного разу так і зробимо. Уперед! Вони мають вже бути біля ворот. The city's running out of time. Так, вони мало часу. Enough arguing, soldiers. Move. Ти не віддаєш накази, солдати. Що вони роблять? Влазимо в проблеми. Ми маємо болити звідси. У мене тут не лишилось нічого. Кажуть, якщо цей локдаун цих уб'є всіх селян. Ну та звісно, їх просто зачинять тут. Ну як чума, зачиняють просто людей і все. І типу вони там варяться у своєму ж соколі. Це жах, це жах. Так, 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 так. А що тут у нас? Дивись на стіни. Та блокує шлях до лодочки нашої. Та що таке? Кармани. Треба кармани збільшити. Що ти не могла мені сказати, коли я робив тобі оту фігню, що ти кармани, дурачок, збільшив, а не оту фігню? Ворона, йди цю. Оце те, що попадатися не можна, це мені зовсім не подобається. Я хотів ще когось на кострик кинути. Або до криї, до щурів. Ну таке от. Цікаво. Але поки туди не підемо. I heard this city used to be a commercial door to the Mediterranean Sea. Now it will be a door for the spread of the bite. Зараза. Куди піти, щоб не тригернуть синематик? Срака. Куди йти? Ладно, я голосую за те, що отам було менш помітне. Ота зараза. Оця зараза. І ми зараз просто заліземо туди і знайдемо кучу всякої непотрібної нам штуки. Давай. Погнали. Зараз виявиться бляха-муха. Що нам сюди й потрібно. Так, нам, блядь, сюди й потрібно було. Зашибісь. Ну хоч скриню. А, ну так знову я ніхера тут не можу взяти. Абсолютно ніхера. А давай покрафтим просто, а чо я? Ну все. Чо я так зразу не зробив? Хопа! Паркур! Каже, обійти потрібно. А, так нащо нам обходити? Нащо нам обходити, якщо... Я бачу, як відволікти одного. О, це ніж? Найс. Ніж це класно. Ага, я бачу, як відволікти другого. Так, так, так. А ми туди хер докинем. What's making that noise? І що, ми зможемо прошмигнути? False alarm. Це песець. Просто під носом у них. Найс. Nice. Поки все добре. Та-та-та, там нічого, нічого вже немає. Можеш ще попровіряти трішки? А ми сюди, мабуть, могли залізти, а я просто під носом в нього заліз. Так, чекай, він сюди дивиться чи ні? Де ти? А, ні, все, нормально. Ага, бачу, де ми можемо пролізти. Що таке? Погасити полум'я? А на що? Ми все зробили. Yes. Так, давай сюди. Нічого собі. Ага, ті взагалі не почули, що там коїться. Ну так. О, Господи. Виглядає як поле бою.
Що тут сталося? Я не знаю. Але давай слідувати за тим возом. А, воз нам, здається, цей воз нас приведе до нашого кораблика. Із червоними вітрилами. Ну та, таке вже траплялося, і вони повторюють свої ж помилки. Ну та, як завжди. Чим там був? Хто йде? Щури? Офігеть! Що, ханий бабай? Ви жах просто! Оце срань! Каже, це неможливо. Їх тут так багато! На, як ми пройдемо це? Так, якась жижа на полу. Підпалить, зрозумів. Так, так, давай, давай, я не проти. Що ми можемо? Оцю? Оцю штуку? Ага. Хорошо. Проскакуємо. Проскакуємо швидко. Хренюз, наскільки воно горіть буде. Так, забираємо, крафтим. Забираємо. Все, більш нічого крафтити не можу. Так, добре. Ага, бачу. Та-та-та, возик, можна пихати. Я пам'ятаю цю штуку, давай. Давай, Лукас. Ага, переробим. Хоч десь воно пригодиться. Так, це все зовсім неправильно. Так, Орден має спеціальні будівлі. І там ховаються люди, як Палпатін, Водін, Варбацін. Так, воно далі не поїде. Так, а нам більше і не треба. Так. Ага. Ми вже зовсім поруч. Туди ми не підемо. Пішли. Та йоханий бабай, де ви тут набралось? Так, будівля ліворуч виглядає безпечною. Ну давай, давай я отак зроблю. Хай вони рибки покушають. Ідіть рибки покушають. Блін, там. Ага. Так, найс. Тепер я бачу скриньку. Давай швиденько її заберемо. Так, щури знищили щось там, решту чогось. Так, все, нормально. Вони тут зайняті. Ми одразу беремо, де камінчик. Прекрасно, тут нічого немає, все, заходимо. Давай сюди. О, фу! Гедута. Каже, цей запах. Я не чую жодних щурів. Так, зачинено зсередини. Що там ти знайшов? А ти, я бачу, по приколу, да, стоять в цій зеленій срані? Що тут коїться? Вони тут продавали частини кораблів чи щось такого. Так, це басейн змішування. Так, зелена жижа, бачу. Не панікуємо. То не зелена жижа. Так, бачу, та важіль є. Якась штука. Ага, бачу. А там було зачинено зсередини. Нам потрібно залізти. Ти залізеш? Ага, я залізу. Ти не шариш. Я шарю. Памц. А ти що думав? Каже, класно підмітив. Ще. Я ж тут не дарма окуляри то ношу. Ви думали, що, я погано бачу? Ні, це щоб бачити таку штуку і людей через стіни. Yes, go up that ladder. I'll move the platform closer. On my way. Так, все, я більше не можу нічого скрафтити. Так, ти йди.
Що це за звуки? Так, ти заліз? Давай. Я пихаю, давай. Yes. Turn it all the way. Leave it to так, me. Так, тяни все сюди. Та, лиши мені це. Взагалі мій би йти це зробити. Hold it until I tell you. All right. Тримай, поки я не скажу. Ну, давай. Що, відпускать? I'm letting go. Hang on. Відпускаю, давай, держись. Let me take come him back. Back to the basins. Coming. Куди вернуться? The diluent. Мабуть, не сюди, але я тут знайшов трішки. Це алкоголь, звісно. І що, бабахнем зараз? Я бабахнуть хочу. А то мені оці всі сніки-біки зовсім не подобаються. Так, давай. Yes. Лей. Pouring. Do you know the quantities? No. Ти знаєш консистенцію співвідношення? Please, будь ласка, не вбий нас. Good. Добре. I think you can light it up. Я гадаю, ти можеш це підпалити. Давай перевіримо. It's working. О, нормас. Yes. Сиди та... А, ти можеш... Ну і ладно. О, прикольно. Well, that's one step. What now? I'm stuck. Один крок є. Wait. Куди далі? Я застрягла. Чекай, я думаю, вони експериментували з якимись інгредієнтами. Так, це може спрацювати. Я тобі його кину. Вони дуже близько. Так, я теж так гадаю. Say when you're ready to catch. А де ти? А. Я готовий. Так, я кидай. Найс. You got resin and alcohol now. Mix them. Так, я можу щось скрафтити тепер. Що це за гедота? Давай одну дві штучки зроблю. Perfect. Now throw a pot of tar between those two big basins. А? А, це оця гедота чи що? Як вона сказати? Давай кинем. Here we go. Сюди? Ой, мабуть не сюди. А! Ні, а що, раніше не могли сказати? Please work. Let's see what а, ну так краще, звісно. Тепер можемо підпалити. А, ні. Perfect. О, нарешті. Yes. That last pool there is already full of tar. Coming. Та-та, йду. Я хочу пошукати. Ні, тут нічого цікавого немає. Так, тут уже все готово. Куди лізете? Ба ну пішли нахер. Ти подивися на мене. Я, бачиш, я тут іду. Я з вогнем. Я володар полум'я. You saved my skin. О, ти врятував мою сраку. This stuff works miracles. Anyway, так, ці штуки роблять чудеса. Ну таке. Our boat should be straight ahead, right? Don't так, be too sure наша лодка має бути попереду. Amicia. Так, слухай, місія. Про Хьюго. Та ти задрався своїм Хьюго, бляхамуха. Я застряг між магістром Вулданом і твоєю мамою, і мені нема прощення. Я хотів просто... Я не була готова. Я не можу його втратити. Я не можу. Ми все зробимо правильно. Зробимо. Полюбе зробимо. Якщо ви будете слухатись, що я роблю, і не підпирати мене, не заважати мені, то в нас все вийде. Так, чого мені постійно... А! Не поняв. Ну не знаю, так виглядає, ніби можна було пройти, але ладно. Ні, то ні. Так, давай, ти тримай, а я пролазю. Угу. Ага, тримай. Тримаєш там? Я потім за тобою повернусь. Він телепортер. Читер. Так, ну і що? Жах, скільки ми оббігали просто. А пропливти не можна? Дивись, там. Корабель Джозефа. Так, пішли. Я не бачу його. There's resin down there, and a barrel of diluent over there.
They were making more tar here. Що ти там балакаєш? А, оце гадус, як вона називається? To making tar. Tar with the sin. А, ні. Я не зрозумію, де назва. А, Ігніфер? А, це тар називається, чи що? Хер я ознак, короче. О, диви. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Так, чувак, я знайшов важіль. Я його кручу. It controls the footbridge. We need that thing here. Так, добре. Я підпалю. Ви хто? Ми просто проходили мимо. Уже ні. Я тут застряг з щурами. Мені потрібно вибратись. У нас є план. Можеш нас дістати до себе? Так, але мені потрібна допомога. Вони зламали міст. Я з цим порюсь. А? Так, тепер пацан хоче щось. Ну ладно. Я можу тут зразу підпалити? Що це таке? Так, ні. Чекай. Я бачу, он ще можна спуститися, правильно? Ну та, а на що мені тут зараз підпалювати? Так, я спустився. І тут просто до 13 щурів. Покушати є їм що? Мабуть, оцю байду скрафтить треба. І кинуть її в горшочку, так? Я правильно все зрозумів? Оце я мазило, просто срака. У нас горшочків нема. Ну, зашибісь. Зашибісь тепер. Ах. Тут, можливо, було щось. До сраки. А що тепер робити? Ми потрібно відкрити шлях для цього солдата. Ти прям капітан очевидність, хлопчику. Та яка це? Ось що. Ну і що? Ось що, я приперся сюди. Що далі? Я ні херашечки не бачу. Куди мені і що мені? А! О, блядь! Суки. Мені не треба було запалювати, я знайшов що. А, ні, мені треба було запалювати, але правильно. Цього не було. Та-та-та, дивись, о, там, бла-бла-бла, класно, не дуже. Так, ей, ви, гей. Давай. It controls the footbridge. We need that thing here. Так, пригорнули ми того мужика. Давай оцю фіню скрафтим і оцю фіню покрафтим. Так, а ну. Де він? Чувак, де він? А де цей мужик? Ну ладно. А де цей мужик? О, нарешті. Ей! Хто ви? Це ви зламали місток? Так, ми просто проходили. Проходили? Як? Я тут застряг з цими щурами. Мені потрібно вибиратись. У нас є план. Ти можеш нас допомогти знову? Так, чекай момент. О, бар, тепер він, типу, він здається толковий. Та він наляканий. Це добре для нас. Та і дійсно, це дуже добре для нас. Так, він під... Ага! Пацан, ти знову хочеш, щоб я тебе тягнув? Чи ти, бачу, стоїш там... Ну, давай. А, не хочеш. And here we go again. Так, ну, знову. Yes. Та-та, ми зробимо багато-багато полум'я. We have ways. Як ви хочете вибрати? У нас є... Заткнись, чувак. Просто чекай. Так, що тепер, підпалити треба? Не впади, будь ласка. Я тебе прошу. Бамц. Так,
Так, це щось. Що це за горящу херню ти кинула? Це зроблено вдома. Стандартна хімія. Алхімія? Ви що? Так, ми твою шкіру спасаємо, так що не балакай там багато. Let's get to it then. Так, і ще два басейни попереду. Ага, я стою тут. Я стою тут. Lucas, that's a job for you. Fine. Давай. О, нарешті нас покатали. Hey. Yes, and people are dying anyway. Швидше. Швидше. Ти занадто повільний. Клас. А, ой, ти щось проїхав. Давай назад. Ну ладно, тоді чекай. Я тут позбираю трішки матеріалів. Так, все добре, тут зібрали. Ну так і що? Фак. Так, ні, нам це... Ні-ні-ні. А ти можеш, Лукас? Right, let go. Straight away. Зрозумів. It's in position. Все, на позиції. Поїхали. Time to light this one too. А раніше воно лилося зеленим. Тепер синім, а набралось зелене. Дивина. Так, все блокує. А, це... Ага, я зрозумів. Тут знову лодка блокує. Блін, а як туди дістати? А, це ми потім дістанемося, добре. Крутим. Так, а толку? А, зрозумів. Так. Так, ти тримай. Ти тримаєш? Тримай. Take care of it, Lucas. Ух ти, скільки кнопок одночасно треба тикати. Тримай, тримай. Зараз. Ага, гарна робота. Скажи, а я тут за всіх виклацую. Пускаємо. Є, найс. Кидай, кидай, все, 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 все. Хорош. Так, добре. Тепер лєм сюди. Поїхали. Так, добре. Все. Ну почекай, підпалюй, каже. Ти бачиш, що воно ще лється? Вже підпалює. Бам! Лукас, давай вали, вже шлях чистий. А я поки тут позбираю. Ні, не буду поки. Можливо, пригодиться ще. А як він пройде, якщо... Як він пройде? Це що, нам піднімати потрібно чи ні? Ага. І що? Як він пройде? Ну-ка, звісно. Світло не дістає далеко. Треба щось скинути прямо в вогонь. Добре. Типу, отак. Оцю херню. Оцю херню кинуть. На. Ніхера собі. Прикол дес. Ага, спрацювало офігенно, дякую. Та, бачите, я навіть без знань алхімії шарю. Ми знайшли якусь фігню. Що ви там робили? Це, каже, конфіденційна інформація. Так, добре. Фу, нарешті. Ні-ні, все, спасибо. Покеда. Покеда. А, тут щури. Да-та-та, зараз-зараз. Ти ж нам допоможеш потім? Будь ласка, тільки щурів нам прибери. Who knows what he'd have done if we'd met in the city? Follow orders. Yes, no matter what they were. Що ви там договорюєтесь? We did it.
We should go now, no? Так, нам потрібно йти, ні? Да, ми спішимо. Звісно, я вас проведу назад додому. Взагалі-то ми йдемо іншою дорогою. Неможливо. Відпустіть нас. Ми зробили нашу частину. Закон є закон. Пропустіть. Ви що, тут провокуєте солдата армії? Так, нещодавно наш чоловік був атакований. Едитар, я можу його заблайнити. Погнали. Ну так, ми ж не вбиваємо, я й забув. Ні, офігеть, да, блін, типу, це... Ми його врятували, короче, він... Закон, есть закон! Давай. Ай, я, блядь, я не зачем? Я случайно крафтанул більше, чем треба. Фак! Ну та, і мене тепер немає, мабуть. Let's get to work. Давай. О, ми можемо щось зробити? Ніхера ми не можемо зробити, тому що я тільки що на срек... А тут тільки метал нам потрібен. О, найс, чу. Так це класно зробили. Поняли, що шукується? В першій частині, типу, треба було, щоб це теж прокачувати. Треба було ті самі інгредієнти, з яких я робив, ну, ці всі кидалки. А тепер нам потрібно тільки оці, ну, мусорок оцей, типу, цвяхи оцей. Це прикольно, але мене не вистачає. Добре, це дуже добре, що розділили ці матеріали. Це офігенно просто. Let's see that boat. Так, пішли подивимось на ту лодку. То що ж кораблик? You should have left when you still could, Joseph. Так, тобі треба було валить, коли міг, Джозеф. Я чекав на клієнта, і я завтра завжди держу своє слово, тримаю. Так, тут місто заблоковане, а ти тут все ще стоїш. Так, проблеми йдуть, нам потрібно валить. У мене є краще місце, де бути. Ні, ти забагато бачив, я тебе заарештую. Ой, йди в сраку. Знаєш що? Пішов. От то. Стефанія, мам! Джозеф, wait! Джозеф, стій! Стойте, де ви є? Ми магістра Вулдана, нам потрібна допомога. А ви що думаєте, що я тут роблю? Це місце... Срань. Ми тут застряли, в нас з нами дитина. Добре. Зустрінемось на наступному... Наступній точці, там, де куди пливе. Куди ви валите? Падло! Дякую. Це не ми його вбили, якщо що. Вбили ми його. Не ми. Не ми його вбили. Хера, спасибо. А ще можна так зробити? Мабуть, можна. А ти гоніш. Офігенний дядько. Що, сюди не можна? Так, Лукас, занадто небезпечно. Ага, у нас ще один чувак. Та-та, пече. Опа. Дядьку, допоможи ще разок. Оце. Ох, нас тут не з'їли. Блін, доведеться палити. Побігли. Воу-воу-воу! Зараза. Ні, тільки... Біжим. Пацати, за мною! Що таке? Що стало? А, тут щури! Та пішли нахер! Диви. О, нормально, спасибо, чувак. Спасибо, чувак, спасибо. Сука. Так, тихенько, кострище. Ніхера собі. Вони спалюють тіла. Ні, ти мене не бачиш. Як мені туди перебігти? Зараза. Оце паскуда.
Так, як вони зникли? Ой, воу! Легше, дядя! Короче, побігли, Лукас. Сраза. Давай, по світлу. Ні, ми по світлу. Швидко. Я навіть не пойму, куди ми біжимо. Ага, найс, молодець. Ти майже попав. Оце жесть. Від за нами? Давай, стій. Ага, тепер погнали. Сука, не сюди. Воу, легше! Так, де лодка Джозефа? Давай швидко, все, зачиняємося. Оце спринт, я розумію. А ми не знайшли жодних... Ми не знайшли жодних. Дай пофігу, по суті. Так, нормально, він нас чекає. А, чувак, я сам думав, що ми не доберемося, чесно. Дякую, що почекав, так. Ви зробили свою частину. Тепер, де решта групи? В місті, вони готові йти. Мені потрібно... Хьюго? Що вони зробили? Я піду за ними. А ти... Доведи нас до доків. А чого, дайте, як то було? Я не знаю, але це мене розбудило. Та поганий знак, я вам кажу. Баліть по своїм домам! Скажіть нам правду, що коїться? Досить брехні. Ні, тікайте! Боже ти! Сама валить, а ти стоїш, дивишся, дура! Ти, бляха, дочекалась! О-то! Дочекалась, бляха-муха, стой, дивиться! Падло, біжим! Воу! Оце срань! Та ні, далі, біжим! Так, каже, я казала їм, що це така срань буде. Ту-ту-ту-ту! Так, будинок, я зможу. До наш будинок? Це пиздець. Це пиздець нам. Ти можеш не стоять, твою мать. Ти можеш не стоять, будь ласка, я тебе прошу, просто біжи. Оп. Срань. Просто срань. Будь ласка, Хьюго, зупиниться. Я йду до тебе. Не стойте там, леді! О, то, назад! Леді, не стойте тут! Воу! Швидше! Не зупиняйся, я тебе прошу! Побігли! Де будинок? Куда? Срака! Та давай! Ого! Хьюго, це, надіюсь, це не ти робиш. Охреніть, скільки їх. А, це сюди? Хьюго, це я! Це ваш син! Зробіть щось! Я... А, захисник, нарешті! Дай мені! Хьюго, я тут! Дай похеру! Тихо, заспокойся, будь ласка! Я знаю, що ти... розчарований, чи... Будь ласка, Хьюго! Yeah.
залишу у себе. Живий? I had a nightmare. У мене був кошмар. А чувак, ти б знав, який у нас кошмар був тільки що. We should get out before everything collapses. Yes, Lucas must так, be треба waiting валити звідси, поки ще гірше не сталося. Ой. Фу. Амісія. Це мені потрібно його нести. Я сама. The city is місто. Gone. Нема. Ага. All of it. We have to повністю. This is все зруйновано. Unprecedented. Це неможливо. Так, це ж. Ой, не дивись, пацан, бо знову розстроїшся. Що коїться? Я відчуваю себе дивно. Дізі, це прохолодно. Нічого, спи далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто за буквально 5 хвилин міста нема повністю. Оце в пацана сила, а? Прогружається. Якщо бачите, що дюрається, то це в мене. Він коли підгружається локація. Що, ні, намагайся заснути. Просто відпочивай. Ні, я... Не дивись. Тримай свої очі зачиненими, заплющеними. Амісія, що сталося? Це щури. Вони атакували. О, ні. Ми уходимо, Хьюго. Це все як в моєму кошмарі, це все через мене. Заспокойся. Ні, це моя вина. Ні. Сни — це сни, зрозумів? Я тобі дам дещо на лодці. І ти заспокоїшся. Ні, я хочу це все, щоб зупинилось насправді. Зупиниться. Марсель тобі допоможе. Ви всі брешете. Ну, знову брешете. Заспокойся. Ти не маєш бути засмученим і розстроєним. Ми знайдемо шлях. Ми знайдемо. Так, ми не поранені, Лукас. Все гуд. Привіт, чувак. Ми тут тобі стихійне бідство принесли на кораблик на твій. Це лише ми. Магістр Вулдан не прийшов. One Piece? Вулдан? Волдан? Вадан? Коротше, якийсь магістр. Куди вони тепер? Бляха-муха, бідна сімейка. Це як хтось прознає то. Ого, тіла просто по річці пливуть. Боже ти мій. I heard the same thing happened in Guyenne. Я чув, це ж саме сталося в Гуєні. Щури. The bite that poisons your blood. Кусають і отруюють твою кров. Far from us. Здається, вони недалеко від нас. Чувак, вони прям тут. Якби ти тільки знав. Птах, чекай! Гей, ти спав. Відснився сон. Ми вже б на місці? Ні, але вже скоро будемо. Гей. Гей. Don't look at that. Не дивись туди.
Чому ні? Try to make them go away. Won't undo it. Я все одно не зроблю, щоб вони пропали. Я хочу піти до Марселя. Більше людей помре, ти ж знаєш. Мама хоче... Ні! Острів! Це туди, куди я маю піти. Там я все полагоджу, Амісія. Ми маємо його знайти, будь ласка. Ніхто не слухає. Я казав мамі. Я впав і магістр щось там... Це частина тесту. Я все розповідав мамі магістру, але вони не вірять мені. Всі люди померли через мене. О, я все знаю, заспокойся. Я зроблю все найкраще для тебе. Повір мені. Лукас? Лукас? Go see the captain with Hugo? Sure. Іди побачися з капітаном. He will show you how to pilot the boat. Він тобі покаже, як керувати лодкою. I'll ask him if he can teach us sailors knots. And maybe he'll let us steer. Попросимо його навчити нас ще щось. І, можливо, чогось прикольного. We need to get him to safety, Amicia. Нам потрібно дістатися в безпечне місце, Амісія. You want to lock him away again. It's not the same thing. Ти його не запреш більше. Це більше не повториться. Ти бачила, що сталося? Орден має людей, які знають, як з цим боротися. Це сталося, тому що ти з магістром Волкою його закрили, і щось там робили з ним, і тортували. Мало не вбили його, він дитина, я і винним тут всьому. Він моя дитина. Ми не вороги, Амісія. I know you love Hugo. Я знаю, ти любиш Хьюго. Я знаю, що ти багато з ним розділила, але я теж розумію. Ти маєш відкрити свої очі. Що сталося, те станеться знову. Твоя правда. You just don't understand. Ти просто не розумієш. The debris. It's all piled up here. I'm going to take a look. Я піду, подивлюся. Щось там знайшли, я. А, ми застрягли? Здається, я бачу проблему. Ми розберемося з нею разом. Добре, діти. Я вам дозволю це розібратися з цим. Ти можеш піти повернутися всередину, якщо хочеш. Ні, все добре. Я не дозволю тобі тебе скривдити. А зараз ми зробимо, щоб ця лодка рухалась. Так, добре. Дякую. Леже, не заважай, коротше. Будемо двигати лодку. Опа. Краса. Дивись. Тут багато коренів застрягало внизу. Так, можливо, попробуємо її просто пихнути. І готовий? І пихай! Пардон. А, чорти його матері! Амісія! Ми вас будемо чекати внизу у поріжці. Пішли, знайдемо шлях. Надіюсь, Джозеф знайде, де зупинитися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до наступних відео. Нехай щастить!